За словом, він не полізе в карман. Пісня «My Humps» співає Міщиряков Роман. Боже, до мене липнуть гроші. Я вибачаюсь, це ваш гонорар. Спасибо большое. Я хочу сказать спасибо отцу за то, что не останавливал меня. На самом деле, волосы лезут в рот. Девчонки, как вы ходите на каблуках? Был такой вопрос. Девчонки, это не вопрос. Как вы ходите на каблуках? Утверждение. А потом, что я должен сейчас говорить? Вот это все. Хочешь, я скажу? Это моя сестра, Альбина. Ей 27, она в розыске. Она сейчас уйдет. Вернется Роман, вернется здравый смысл. Спасибо. Просто спасибо. Неймовірний. Браво! Це талант, це талантище. Та ні одна дівчина ще так не затанцює, як ти. Спасибо, подружка. Пойдем потом на спа, я тебе покажу такую классную процедуру. Пусть серьезно? Пусть икула отпадает сама. А сама отпадает. Смотри. Да. Оторвал. Боже, а там еще... Рома Мещеряков в образе. Спасибо. Ферги с Black Eyed Peas. Браво. Ромка. Це були наші зірки, і зараз люди в залі почнуть голосувати за того, хто їм найбільше сподобався. Першим на сцені виступав Володимир Остапчук в образі Аріани Гранде. Піднімайте, можна агітувати, хлопці. 30 секунд агітації. Так, хто там не піднімає? Опускайте. Та диви. Підніміть, пожалуйста, так. Піднімайте. Або павербанк дати. Піднімайте. Піднімайте, пожалуйста. З нами лучше не зв'язуватися, ми з прилук вообще. Молодець, дівчинка в третьому ряду. Стоп, агітацію закінчено. Дякую. Я нагадаю, що ви можете голосувати як за Остапчука, так і за Міщирякова. Як за Міщирякова, так і за Остапчука. Як за двох, так і ні за кого. Підніміть, будь ласка, ліхтарики тепер за Міщиряковну. Ребята, давайте активні. 30 секунд агітації. Все, мы знаем, мы вас вычислим по айтишнику, если вы не это. Много, поднимаем. Андрюха, рассказывай стендап. Давайте. Ребята, всем, кто поднял, спасибо большое. Спасибо. Мы уже знаем результаты, зараз они з'являться на экране. За Володимира Остапчука
який перевтілився в Аріану Гранде. Люди в залі віддали 91 голос. Дякую. Спасибо вам. А это Вовка, больше, чем людей в залі. Я танцювала для вас. Глядачі в залі проголосували за Романа Міщирякова, і йому вони подарували 89 голосів. Ребята, спасибо. Всем, кто голосовал. Спасибо. Где эти три человека? А ще? А? Це не кінець. Якщо пам'ятаєте, на початку програми я казала, як важливо заробляти бали, вигравати той чи інший раунд. Перед фіналом у нас був рахунок 2-2. Кожен бал додає плюс 10 голосів до основної цифри. Інтрига ми бішена. Додали ці голоси. І зараз будемо стіля, з рахунком 109, 111. Перемагає хто? Володимир Остапчук. На 2 бали. А, хорошо, что не выиграли. Кайфую. Все в караоке! Все в караоке! Я не можу знайти потрібних слів, тому що я вся в емоціях. Мені дуже сподобалась гра, мені дуже сподобались оці двоє. До речі, Єва дарує вам свої подарунки. Це все від нашого спонсора. Вот, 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 будь ласка, это подарунки тебе. Біля дивану. Забирайте, да, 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 це забирайте. Поздравляю, подружка. Лінія магазинів «Єва». Єва, з турботою про тебе. Так закінчується ще одна програма «Шалена зірка». Будьте шаленими, з вами прощається шалена жінка Леся Нікітюк. До наступних зустрічей!